тільки частина трофеїв. Один кулемет, другий кулемет, 4 РПГ, фагот, там вон то в чемодані рушниця протидронова і БК. Ну, плюс шмелі і таке інше. Це тільки частина трофеїв. Один кулемет, другий кулемет, 4 РПГ, фагот, там вон то в чемодані рушниця протидронова і БК. Ну, плюс шмелі і таке інше.